За маневрами новаторців слідкує один з їхніх тренерів Віталій Сосімович. Після 5 турів суперліги команда перебуває в гарній формі. Та каже, розслаблятися перед матчем з вінницьким клубом, який нині відстає від них на 5 очок, не варто. Недооцінювати суперника не можна. Кожна команда в суперлізі може, як кажуть, викластись, може заставити, скажімо так, гравців понервувати. Щодня в новатора по кілька тренувань. Гравці відпрацьовують комбінаційну гру, прийоми і подачі. З єдиним механізмом порівнює дії команди новаторець В'ячеслав Панкратенков. За неї він грає з цього сезону та у класичному волейболі не новачок. Грав я в Білорусі, в Шахтері, два роки. Правда, потом пришлось сделать перерыв, он немножко со здоровьем был связанный, но сейчас в полной боевой готовности, готов помогать и добиваться высоких результатов этого клуба. Капітан новатора Богдан Татаренко до хмельницького клубу перейшов з чернігівського буревісника ШВСМ, який також виступає в суперлізі. Каже, в його складі готовий зіграти за золоті нагороди. Тут більше перспектив. Тут команда борется за медали, а там команда середнячок, скажем так. Хочу развиваться, хочу работать, тем более хочу заработать, выиграть что-нибудь, кубок или медали. То есть расти, расти, еще раз расти. Загалом у цьому сезоні новатор оновили. Зробили це, кажуть, у Федерації волейболу, аби зміцнити команду. Нині в його складі поряд з 18-річними волейболістами виступають 30-річні з закордонним досвідом. Ці гравці допоможуть команді не тільки своїм опитом, а й молоді підрости, бо вони на них рівняються, добавляють певні моменти і ігри, що в захисті, що в нападі. Тому що трошки європейський волейбол відрізняється від українського. У цьому році хмельницький новатор зіграє матчі з МХП Вінниця і серцем Поділля. У клубі ще не найбільше чекають на зустріч з нинішнім лідером суперліги Харківським Локомотивом. Фаворитами є Харківський Локомотив. Так вийшло, що ми були у них в гостях і проіграли. Не показали весь потенціал, який ми можемо дійсно продемонструвати. І хочеться зробити віддачу на максимумі. Ярослава Антошевська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.